Приміщення збанкрутілої кондитерської фабрики «Буковинка» викупили на електронних торгах. Однак перед тим, як привести закинуті виробничі приміщення до порядку, нові власники ознайомились з ще робочим цехом, в якому працювало чернівецьке підприємство луцької компанії. Коли ми туди зайшли, то було ближче до зими, і тут стояло води так на сантиметрів 25, от коли на піддоні так хіба що ставати було, так треба було у чоботах заходити. Ну, понятно, що я визову станцію, тому що в таких умовах я не дозволю в своєму приміщенні, що хтось робив. Я визову станцію, але ви можете йти заходити. Хочете, я випишіть заяву мені, напишіть, хто хоче, працює у вас на підприємстві. Я ходив печатку, і я вас запускаю, просто банк попереджу, що от таких людей запускаю, бо то обладнання банківське. Після перевірок приміщення покинули і закрили, а обладнання через мільйонні борги перейшло у власність банку. І на цьому все зупинилось. Для надання в оренду землі під фабрикою у міській раді створили комісію, адже попередні власники висунули претензії. Робочі місця можна створити? Так, були створені робочі місця. Було укладено договір оренди виробничого обладнання з чернівецькою фірмою, яка називалася «Західне ВКТО». Був директор Анатолій Іванович, знайомий з директором. Були працівники на цьому західному ВКТО. В січні місяці Анатолій Іванович з представниками західного ВКТО провів інвентаризацію цієї всієї сировини, яка тут залишилась. Тут залишилось 17 тонн сахару, тут залишилися кофи. Провів інвентаризацію, він впевнився в тому, що ця сировина тут є. Представники луцької компанії заявляють і права на деяке майно виробничого цеху, яке до того було внесено під заставу в банку. Однак без документів, які підтверджують власність, видавати будь-що нові власники не мають права, адже є банківська заборона. Тому справу вже тривалий час розглядають в судах різних інстанцій. Судові процеси ми всі повигравали. Всі... Вибачайте, ну як неправда? Вот так неправда. Ну скажи, вищим розпорядчим судом скасовані всі ті рішення, які були попередні. Які? І повернуто на нове. 6 липня Вищий господарський суд скасував рішення Київського суду і апеляційного суду і відправив на новий розгляд, посилаючись на те, що не встановлені обставини, які мають бути з'ясовані. Поки тривають суперечки, місто втрачає можливість поповнювати бюджет, переконані у фінуправлінні міської ради. Адже якщо підприємець отримає право орендувати землю колишньої фабрики, сплачуватиме чималі податки. Якщо на сьогодні зареєстрована власність, якщо на сьогодні власність є навіть, припустимо, десь і оскаржена в якійсь мірі, є майновий спір, але вона зареєстрована, то очевидно правильно буде оформляти земельну ділянку, сплачувати орендну плату і відповідно поповнювати бюджет. Важко сказати, але суми, повірте, дуже немалі. Надзвичайно така, скажімо, цікава частина міста, надзвичайно такі коефіцієнти застосовуються немалі, тому це досить значна орендна плата. Після вивчення обставин члени комісії дійшли висновку – перенести зустріч. Дві сторони надали юридичному управлінню до наступного засідання, це буде на слідуючій неділі, всі судові рішення, яких немає в реєстрі. Тому поки що доля приміщень, обладнання та землі з банкрутілої фабрики «Буковинка» залишається нез'ясованою. Ми оскаржуємо результати електронних торгів, тому що ми рахуємо, що наше майно реалізовано з порушенням закону. Є судові спори в Київському господарському суді, в Першотравневому районному суді міста Чернівці. Можна на одному поверсі це все компактно вмістити. То, що от іменно є торгова марка «Буковинка», яка була прославилася, викупити, я би хотів торгову марку «Буковинку», і хоча б щось лишити, от щоб воно не так пропало. Жалко, щоб була така фабрика на всю Україну, на весь світ відома, і просто вона зникла, просто її взяли, зрушили. І далі не дають можливості ні викуповувати обладнання, ні з приміщенням, там, допустим, щось робити. Іван Бочолинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».